В Україні я помітила таку ситуацію, що людям важко повірити, що хтось може допомагати просто від щирого серця. Що ніхто не буде красти дітей, ми просто хочемо допомогти в ім'я Бога. Тому що ми любимо Бога, ми хочемо перенести цю, показати, що любов є, шанс є. І знаєте, ми стикаємося з проблемою недовір'я. І я розумію, люди десь зневірені, їм важко довіряти. Також я би хотіла, і я думаю, що ми скоро це зробимо, розширити наші послуги. За ці декілька тижнів, останнім часом, що я провела в Україні, я помітила велику проблему насилля. І дуже багато жінок, так само як і чоловіків, переживають насилля у різних формах. Це може бути сексуальне насилля, це може бути фізичне, це може бути моральне, психологічне насилля. І до мене останнім часом почалися звертатися жінки, які переживають це насилля в сім'ях, і вони нікому не можуть говорити, тому що культурний фактор спрацьовує. В нас, серед українців, це дуже не прийнято взагалі говорити, знаєте, знімати цю маску. Все в нас гарно, все в нас добре, але 80% в сім'ях стається такі речі, що за них страшно говорити. Знаєте, я би не сказала, що дуже велика різниця. І в Америці, і в Україні можна залякати людину. В Америці багато таких жінок, які просто залякані, так само терплять насилля. Просто закони, напевно, в Америці сформовані краще на захист прав людини. І вони більш виконуються на практиці. І це робить велику різницю. В Україні, навіть я говорила з людьми, і вони мені кажуть, ну і що ми скажемо, нас ніхто не захистить, нема такого закону. Навіть правоохоронці мені говорили, що в нас закони нормально не прописані, щоб можна було завдяки їм приймати якісь рішення на захист цієї жінки. В нашому суспільстві, напевно, непочатий край роботи із чоловіками, і з жінками. Я сьогодні мала зустріч з одним пастором, і ми говорили про, я забула, як це називається, рух такий, рух татусів. І я знаю, що в Луцьку він є, рух, де вчать, як бути добрим татом. Ви знаєте, це прекрасно, це шикарно. Ви знаєте, я коли це почула, я хотіла бути частиною такого руху. Коли цих хлопців вчать бути достойними чоловіками, тоді і суспільство змінюється. Не можна покладати тільки, знаєте, що жінка мусить будувати, чоловік теж мусить будувати, обоє мусять будувати.